кременчуцькі школярі знову повернулись за парти. І з початком нового навчального року важливо нагадати їм основні правила безпеки. Патрульна поліція Кременчука звернула увагу батьків на необхідність обговорення з дітьми правил поведінки у школі та поза її межами. Корисні поради батькам щодо безпечної дороги до школи. Батьки, періодично нагадуйте своїм дітям основні правила дорожнього руху. Почніть з простого, а саме, іти по тротуарам потрібно далеко від проїжджої частини. Переходьте дорогу лише в безпечних містах, по пішохідному переходу. Перед тим, як переходити проїжджу частину, потрібно зупинитися, подивитися спочатку ліворуч, а потім праворуч. Також нагадайте необхідність дотримуватись сигналів світлофора. Батьки, нагадуємо, переходячи дорогу з дитиною, обов'язково беріть її за руку. Та зробіть звичкою у темну пору доби користуватись світловідбиваючими елементами. Це можуть бути браслети, брелки та деталі на одязі. Якщо ви або ваша дитина виявила небезпечний предмет, дотримуйтесь наступних правил. Не підходьте до нього, не торкайтеся і не пересувайте. Не здійснюйте поблизу нього дзвінок з мобільного телефону. Відійдіть і негайно зателефонуйте за номером 101 та 102. Дочекайтеся приїзду фахівців і вкажіть місце знаходження і повідомте час, коли ви виявили цей предмет. Щодо повітряних тривог, які можуть застати вашу малечу у школі, теж є низка правил. У разі повітряної тривоги негайно і чітко виконуйте вказівки вчителів та без паніки спускайтеся в укриття. Ці правила можуть здатись простими і зрозумілими, проте їх надзвичайно важливо регулярно нагадувати дітям. У шкільному віці малеча може легко відволікатися та забувати про основи безпеки, тому батькам варто постійно підкреслювати важливість цих дій. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.